Речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук описав, якою мірою Збройні сили України контролюють акваторію Чорного моря та ворожий флот. Надулі. Просто нагло обманули. За його словами, більша частина звільненої акваторії від присутності росіян залишається сірою зоною. Адже хоча й відсутня корабельна складова, російська авіація тут продовжує працювати. Звісно, це теж тимчасове явище. Але поки що це стала ситуація. Що стосується північної частини Криму і південної материкової частини України, то там працює активно розвідувальна авіація, зокрема дрони. Плетенчук додав, що вона є в великій кількості та постійно веде розвідку. Звідку наших позицій, навіть незважаючи на значні втрати цих одиниць. Саме на цю компоненту вони і переклали деякі функції корабельної складової, яка ховається в Новоросійську. Ну, ворог готується до постійних дій, постійно готується, тому коли ми говоримо там про можливі обстріли, для цього ворогу не потрібен інформаційний привід, для цього не треба календар, хоча вони намагаються діяти за своєю методичкою, зрозуміло. Якщо у них відповідні дії прив'язані до календаря, то відповідно і у нас такі дії теж прив'язані до календаря, зокрема до Дня Незалежності України. Що стосується ворожої розвідувальної авіації, тобто цих безпілотників, які діють, зокрема, на усьому південному напрямку, висока активність, вона є на Херсонщині, досить висока активність Миколаївщина, ну і Одещина теж залітає. І зрозуміло, що таким чином ворог супроводжує майбутні удари. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про балістику, а сьогодні була також під ранок загроза і балістичних ударів з території тимчасово окупованого Криму, там була активність відповідно цих засобів вогневого ураження, то ворог працює фактично в режимі онлайн, використовуючи якраз безпілотники розвідувальні. Що стосується збитих безпілотників, повітряне командування «Південь», як завжди у нас дуже добре відпрацьовує ці питання. Що стосується ланцетів, це ударні безпілотники, які мають на меті зробити ураження відповідного об'єкту, відповідної цілі. Такі дрони теж були знищені, так само, як і розвідувальні, про які ми з вами говоримо. Дуже багато таких розвіддронів, дуже багато використовується FPV-дронів для ураження, в тому числі і перш за все цивільного населення, якщо ми, наприклад, говоримо про Херсонщину, зокрема, тому що там лінія бойового зіткнення безпосередньо проходить по Дніпру, і ворог намагається ці терористичні акти здійснювати постійно. Тобто це скупчення цивільних людей, навіть дуже багато випадків, коли за однією людиною ворог з використанням FPV-дронів може ганятися для того, щоб нанести відповідне ураження, і людина зазнає або травм, а є, на жаль, трагічні випадки у тому числі. Так що не буває вихідних у протиповітряної оборони під час війни, зокрема, ну, власник, не буває вихідних і у сил оборони взагалі. Хоча, наприклад, якщо беремо оперативну ситуацію вже не по повітрю, а по суходолу, то Запорізький напрямок і Придніпровський, Оріхівський, і Придніпровський, тут у нас активних бойових дій ворог зараз не проводить. Я маю на увазі, перш за все, наступальні штурмові дії. Що стосується артилерійських обстрілів, обстрілів з використанням реактивних систем залпового вогню, навіть авіаційні удари ворог відпрацьовує, як це було минулої доби. Я думаю, що і ця нинішня не стане відповідно виключенням. То ворог такі засоби вогневого ураження задіює, такі операції проводить. А от штурмових дій на сьогодні не відзначено. Така ситуація є вже протягом кількох днів. Якщо говорити про Крим, до речі, наскільки змінилася там ситуація після ураження цього порома, який так красиво палав? Він уражений був ще на території російській, але було видно з території загарбаного тимчасово Криму, як все це палало. Ну, дійсно, там досить маленька така відстань, тому все видно, а тим більше, коли палає такий паром із такими вантажами. Росіяни самі заявили, що там було 14 цистерн з пальним і 14 з військовим якимось там обладнанням. Тобто, фактично, ці цифри збігаються по тій кількості вантажу, який перевозили залізничним паромом. І, до речі, залізничних паромів у ворога вже на цьому напрямку не залишилося. Просто нуль. Звичайно, це впливає на логістику. Звичайно, це створює відповідні панічні настрої, в тому числі, хоча влада окупаційна на території тимчасово окупованого Криму намагається всім розказувати, що, наприклад, з пальним не буде проблем, тому що є запаси. Отут я хотів би подякувати, до речі, Аксьоновій компанії за те, що вони нагадали, що є сховища відповідні,
дає пальне, дає ці запаси на надзвичайній ситуації. Координати ми відпрацюємо. Дякую, що нагадали. А що стосується, зокрема, забезпечення пальним на самому півострові, то на сьогодні виникли проблеми з 95-м бензином, зокрема, хоча ворог намагається інформаційно все це приховувати, і, наприклад, за 95-й бензин, за А95-й, він видає більш дорогу марку А95-й «Ультра». І «Ультра» прибирає, не пише, і тому бачимо, йде і певне зростання цін. Наскільки воно є сьогодні катастрофічним, чи кардинально там змінило ситуацію, важко сказати, поки що цього не спостерігається, але в будь-якому разі ми розуміємо, це та логістика, яка помножена на нуль, як я сказав, вона, звичайно, вплине, перш за все, на цивільних окупантів, на тих мешканців Криму, які там зараз знаходяться. Що стосується військового забезпечення угруповань військ, зокрема групи військ «Оборона Криму» або група військ «Дніпр», які оперують на Херсонському, Запорізькому напрямку, то це пальне йшло, до речі, туди. Так от, там проблем поки що не буде, ми розуміємо, тому що будуть забирати у цивільних. Але, власне, якщо ця логістика порушена, то я думаю, що ворог найближчим часом вже такі проблеми буде відчувати. Автомобільним транспортом возити набагато і дорожче, менші обсяги. І знову таки, якщо їхати суходолом, то це зона бойових дій. Якщо переправляти автомобільними паромами, то я сказав, що це не ті обсяги, які на сьогодні потрібні окупантам на півдні і в Криму в тому числі. Поспостерігаємо далі, як відбуватиметься події. Цікаво, власне, в самому Криму. А як ситуація в морі? Спокійно ракетоносії не виводили росіяни сьогодні, принаймні? Сьогодні, коли була атака від стратегічної авіації, була інформація, що два ракетоносії вийшли в море, зокрема, фрегат «Адмірал Макаров» оперував у цій зоні, і один підводний човен класу «Варшавянка», тобто це 12 калібрів, якими ворог міг загрожувати потенційно. Не було обстрілів з їхнього боку, зараз вони знову повернулися відповідно до порту Новоросійськ. На чергуванні ворог в день, принаймні, свої кораблі, в тому числі ракетоносії, не тримає. Це стосується не лише Чорного моря, це стосується і Азова. Така ситуація дійсно, ну, вона вже протягом тижня, якщо не більше, ми її спостерігаємо. Будемо дивитися, власне, тому що сьогодні такі якісь, знаєте, нагнітання тотальне з усіх боків щодо Дня Незалежності. Цими повідомленнями з різних посольств, що там беріть, виїжджайте, небезпека в містах, особливо в Києві, сидиш і думаєш, що, чого чекати. Але, мабуть, треба просто... Я думаю, що треба просто згадати, хто забув, де знаходяться укриття, для того, щоб спокійно у разі оголошення небезпеки і тривоги туди дійти, сховатися, перечекати той час. Тому що, ну, сьогодні стратегічну авіацію підіймали, багато з одеситів, хто відреагував, слава Богу, багато хто не реагував на цю ситуацію. Ну, треба подякувати ворогу, в цьому шукаємо позитив, за те, що вони нагадали. Укриття – це дійсно те, що рятує життя.